Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Динамо Київ припинило роботу над трансферами. Марсель купує Тараса Михавка за шалені гроші. Ще один український футболіст нелегально перетнув кордон України. УЄФА суворо покарав Партизан перед матчем проти Олександрії в Лізі конференцій. Любі друзі, підтримайте україномовний ютуб вашим лайком цьому відео. Та поїхали дивитися новий випуск разом. Динамо Київ вирішило припинити роботу над трансферами. Київське Динамо ухвалило кардинальне рішення тимчасово припинити роботу над усіма трансферами. Ті футболісти, яких раніше неодноразово пов'язували з білосиніми, в Україну не приїдуть. За інформацією джерела інсайд від пасічника 2.0, головна проблема пов'язана з грошима, оскільки за легіонера середнього рівня потрібно переплатити в декілька разів, щоб він погодився грати в прем'єр-лізі в умовах війни. Дійсно, гравці відмовляються приїжджати, хоча Динамо пропонувало потенційним новачкам умови в 3-4 рази вище, ніж у попередніх клубах. Проте агенти та сім'ї гравців вимагають ще більше. Ситуація виглядає так, що зараз до Києва дуже важко привезти легіонера хоча б трохи вищого за середній рівень. За нашою інформацією, приблизно 240 мільйонів гривень, тобто 6 мільйонів доларів було виділено на підсилення позиції центрального захисника та нападника. Однак селекція Динамо на даний момент поставлена на паузу, повідомило джерело. В Динамо завжди якісь проблеми з селекцією. Таке відчуття, що даної служби в київському гранді взагалі не існує. Адже чомусь Металіст 1925, ЛНЗ чи Карпати можуть знайти непоганих легіонерів за 1 мільйон, а Динамо не може навіть за більші гроші. І не треба казати, що ці гравці слабші за умовних Волошина, Брагара, Рубчинського чи інших. Умовний Цара з Олександрії чи той самий Бруніньо з Карпат могли б непогано підсилити Динамо. І таких гравців в Європі та Латинській Америці багато. Треба просто ризикувати та запрошувати їх у свій стан. А селекція Динамо не хоче цього робити. У результаті страждають вболівальники київського клубу. Друзі, як ви думаєте, чому Динамо не може знайти нормальне підсилення вже в чергове трансферне вікно? Напишіть вашу думку в коментарях нижче. А тим часом, поки Динамо нікого не купує, харківський Металіст 1925 оформив трансфер двох найкращих гравців чемпіонату Албанії. За інформацією джерела BBG, представник прем'єр-ліги оформив два трансфери перспективних легіонерів із чемпіонату Албанії. Склад харківської команди поповнили 22-річний нігерієць Пітер Ітодо Мандела і 24-річний нападник Батон Забергя. Обидва гравці перебралися в Україну з Динамо Тирана. Металіст 1925 віддав за Мандело 1 мільйон і 100 тисяч євро. Сума трансферу за Бергії залишається невідомою. Відзначимо, що в минулому сезоні 22-річний нігерієць Ітодо провів 28 матчів у складі албанського клубу Динамо з Тирани, де забив 13 голів. Він вартує 1 мільйон євро на трансфер-маркеті. Стільки ж коштує і Батон Забергія, який у минулому сезоні зіграв 36 матчів у чемпіонаті Албанії та забив 12 голів. Раніше повідомлялося, що боротьбу за Манделу та Забергю вели інші команди, а саме Загребське Динамо та Хайдук зі Спліту. Проте саме харківський клуб запропонував найкращі фінансові умови. Бешикташ повернувся до переговорів із Ромою щодо трансферу Довбика. Поразка від Шахтаря змусила керівництво Бешикташа активізувати пошуки нападника. Турецький клуб знову вийшов на контакти з Ромою щодо Артема Довбика, який уже раніше був у їхньому шорт-листі, повідомляє видання Футоспорт. Після підписання Евана Фергюсона український форвард опинився у Римлі на другому плані. Раніше Рома продала Бешикташу Темі Абрахама, однак тепер стамбульці хочуть повернутися до свого початкового пріоритету – підписання Довбика. Нагадаємо, що в травні Бешикташ розглядав Довбика як заміну Чіро Іммобіле. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Favbet – бери від гри своє. Лейпциг продовжує переговори з Шахтарем щодо Марлона Гомеса. Бразилець є тим гравцем, якого у лавах червоних биків дуже хоче бачити голова міжнародного спортивного відділу групи Red Bull Юрген Клоп. Втім, підписати Марлона Гомеса німецькому клубу буде не так вже й просто, адже Шахтар вимагає за свого гравця 25 мільйонів євро, і українці вже відхилили першу пропозицію Лейпцига стосовно гравця. Із самим Марлоном Гомесом Лейпциг вже погодив деталі особистого контракту, але з Шахтарем поки домовитися не виходить. Нагадаємо, у січні 2024 року Шахтар заплатив Васко да Гама 12 мільйонів євро за Марлона Гомеса, пообіцявши додаткові 4 мільйони при виконанні низки умов. Гравець Полісся через травму вибув до кінця року. Захисник Полісся Лукас Тейлор отримав серйозну травму, повідомляє телеграм-канал клубу.
Футболіст зазнав серйозного ушкодження зв'язок під час матчу другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій з Санта-Коломою. 30-річний бразилець вийшов на заміну в перерві грі, однак вже за 20 хвилин змушений був залишити поле через травму. Після обстеження лікарі підтвердили пошкодження зв'язок. Вчора у Києві гравець успішно переніс операцію. За прогнозами лікарів, на повне відновлення Тейлору знадобиться від 6 до 8 місяців. Лукас Тейлор – це гарний приклад усієї трансферної політики Полісся за останні роки. Команда Житомира понабрала нікому не потрібних пенсіонерів або ж незрозумілих виконавців, без будь-якої стратегії на трансферному ринку. Серед усіх далих підписань Полісся можна відмітити тільки гравців колишнього Дніпра-1 – Гуцуляка, Назаренка, Бабенко та Сарап'я, а також легіонера Батісту, який, щоправда, вже покинув клуб. Усі інші трансфери – це відвертий провал, в тому числі і Тейлор, який більше лікується, ніж грає. І тут питання до керівництва клубу. Чому такий розумний президент, як Геннадій Буткевич, дозволив такий бардак у своїй команді? Чому інші клуби можуть знаходити непоганих легіонерів, на кшталт Яшарі, Педрозо, Безери та інших, а Полісся на це не здатно? Ці питання залишаються відкритими. Марсель запропонував Динамо Київ солідні гроші за захисника Тараса Михавко. Журналіст і коментатор Віктор Вацко назвав клуб, який, за його інформацією, має бажання купити захисника Динамо Тараса Михавка. За словами Вацка, французький марселець запропонував киянам 15 мільйонів євро. Саме така пропозиція перебуває нині на столі президента клубу Ігоря Суркіса. Нагадаємо, власник киян минулого літа вже відхилив пропозицію Порту по Михавко у розмірі 10 мільйонів євро. Тоді Суркіс хотів вдвічі більше – 20 мільйонів. Чи готовий він зараз продати Тараса за таку ціну, незрозуміло. Друзі, якщо вважаєте, що 15 мільйонів євро – це супер ціна за Михавка і його треба продавати за такі гроші, то поставте лайк цьому відео. Ще один український футболіст нелегально перетнув кордон України. Нападник Металіста 1925 Олексій Сидоров без відома клубу залишив Україну, повідомляє офіційний сайт клубу. Футболіст, який родом із Макіївки, заявив, що він виїхав з України через сімейні обставини. Наразі Металісту невідомо, де саме знаходиться Олексій Сидоров та яким чином він перетнув кордон України. У зв'язку з наведеним, Металіст 1925 закликає Олексія Сидорова повернутися до виконання контрактних зобов'язань та повідомляє про початок внутрішнього розслідування та юридичних процедур проти протиправних дій футболіста. Йдеться у заяві харків'ян. Динамо анонсувало безкоштовну трансляцію матчу відповіді з Хамбурном. У київському Динамо повідомили, що матч другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів можна буде побачити безкоштовно у прямому ефірі. Як і перший матч, у прямій трансляції гру покажуть канали 2+2 та Київстар ТВ. Ми хочемо, щоб всі, незалежно від обставин, могли в якості жесту вдячності побачити стартові поєдинки команди в кваліфікації Ліги Чемпіонів безкоштовно та в прямому ефірі. Йдеться у повідомленні киян. Нагадаємо, Динамо зустрінеться з мальтійським Хамбурном у Любліні на стадіоні Арена Люблін. Для української команди це буде номінальна домашня гра. Початок зустрічі у вівторок 29 липня о 21:00 за київським часом. УЄФА сурово покарав Партизан перед матчем з Олександрією в Лізі конференцій. У четвер, 31 липня, відбудеться другий матч другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій, в якому зустрінуться сербський Партизан та українська Олександрія. У першому протистоянні срібний призер Прем'єр-ліги поступився супернику з рахунком 0-2 на номінально домашній арені. Напередодні стало відомо, що УЄФА покарав Партизан штрафом через погану організацію матчу першого раунду. Тоді сербський клуб зустрічався з футбольним клубом АЕК і допустив низку порушень. А саме до деяких сходів на стадіоні було заблоковано доступ. Фанати запалювали смолоскипи та різну піротехніку, а також кидали на поле різні предмети. З цієї причини УЄФА вирішила оштрафувати клуб на 25 тисяч євро. Також УЄФА попередив Партизан, що у разі повторних порушень клуб проведе наступний роковий матч без болівальників. За інформацією сербської преси, Партизан залишився незадоволеним покаранням. Варто зазначити, що на матчах Олександрії та Партизана заборонено бути присутнім гостьовим болівальникам, щоб уникнути біля конфліктів та провокацій. Але при цьому цілком імовірно, що серби все ж таки влаштують якісь провокації. Друзі, якщо хочете, щоб Олександрія обіграла Партизан та поставила сербів на місце, то поставте лайк цьому відео. А також не забувайте підписуватися на канал та залишати свої коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!